це визнання діючої ситуації, ну, тобто війни, яка відбувається зараз в Україні. Вона привертає увагу не тільки до того, що вже відбулося в Маріуполі, а також для того, що якби продовжує відбуватися, ми продовжуємо втрачати міста. Мені дуже сподобалося, що сказав режисер під час отримання премії, що краще б він не робив цей фільм, і краще б цього всього не було. Але вже якщо ми в такому світі живемо, то, звичайно, той факт, що Україна отримала перший Оскар, і світ побачить ще раз про ті жахіття, які скоїла російська армія в Маріуполі, то це, звичайно, перемога правди над брехнею. Десь так.